Грайся і грай. Привіт. Ну що, радий тебе бачити. Розказуй, як в тебе справа, що нового. Ну що, продовжуємо з тобою Starfield. У нас з тобою місія Саботаж. Ми з тобою прилетіли на Атлантиду. Пробач, на нову Атлантиду. Глянь, нам який костюм дали оперативникам. Так, а що в нас за місія Саботаж? Скористатися входом на даху або зареєструватися на стільці реєстрації Infinity Ltd. Ага, Infinity Ltd будемо з тобою сьогодні ламати. До речі, ми вже її давно виконали, чи ні? Ми ж виконували сержанта Юмі, чи в нього постійно такі типу завдання? Ну я як наскільки розумів, нам залишився основний квест і авангард. Ну, цей добити і все. Ага, гарний капелюх у нас того, ага. Ну, давай спробуємо що, через дах? Може так буде небезпечніше. Угу. Я думав, ми з тобою в ліфт зайшли, а у нас з тобою нікому невідомий прохід. Глянь, як класно. Ну це дуже зручно. Слухай, ну так красиво виглядає, глянь. Сонечко світить. Ну. Ну, знаєш, додати б сюди ще якесь життя. Було б взагалі прикольно. Почекай, а де Андрюха? Ми Андрюху забрали. А, Андрюха з нами йде. А вона ж нам казала, пам'ятаєш, треба залишити компаньйона. Давай її залишимо. Більше не ваш компаньйон. Угу. Прикро. З Андрюхою прикольніше бігати. Ну що, ми Андрюху потім знайдемо. Так, а що тут? Може, ну, є якийсь секретний секрет, знаєш? Сундучок з легендарним лутом? Звісно ж, нема. Андрюх, ти хоч додому дорогу знайдеш? Можеш, в принципі, тут постояти, я зараз повернусь. Сподіваюсь. Так, а нам дали якусь карту, да, що ми просто... Ага. Угу. Ага, нам от туди і нам треба буде обійти всю будівлю, правильно я розумію? Так, кнопочок у нас з тобою ніяких нема. Ну щось мені підказує, що нам сюди, мабуть. Вихід на газ, так. Їд. Ні, ну я думав, ми зможемо, знаєш, залетіти вниз. Ну, чому би і ні.
Ні, ладно, жарти жартома, а куди нам? Маніпулюйте охоронців, щоб вимкнути... Угу. Ой, тут я тобі скажу так, маніпуляції ми з тобою в той серії пробували, така срань. Я так і не зрозумів, що воно робить. Просто треба по 2-3 рази натискати, поняв? Спочатку ми типу... Настільки класно зроблений інтерфейс, що ти спочатку натискаєш обрати типа, вибрати маніпуляцію, підтвердити, що ти хочеш маніпулювати, зманіпулювати, натиснути, що ти хочеш зманіпулювати. Зрозумів. А є нормальна маніпуляція, там типу пристрелити себе. Що таке? Він нас побачив чи що? Що за хрень? Ага, так ми пройти не можемо. Зараз, давай подивимось просто, куди нам. Ага, можемо спуститися. Так, нам сюди. Я от не пам'ятаю, нам треба по стелсу чи ні. Ну давай спробуємо по стелсу, ага, потім у нас є вентиляція, куди вона веде. Вона веде чорті куди. Окей. Ну давай пробувати по стелсу походити. Чесно скажу, тут стелс такий... Ну ти ж бачиш, що він то стоїть, нас бачить, то не бачить. То робить те, що нам треба, то не робить. Ну знаєш, коли є, типу, розуміння механік, питань нема. Ну тут же ж... Це... Настільки умовно специфічне. Ага, ми от, бачиш, вибрали, типа, нажали маніпуляція. От. Він пішов щось там жмакнути. Так ми ж нажали вимкнути, чи ні? Він планує вимикати, ні? Я чесно, я не розумію цю гру. Він стоїть біля цієї штуки, втикає 40 хвилин. Я ж думав, що поки він спиною, я натисну все. Я тобі чесно кажу, настільки незручно зроблена механіка всього в цій грі. Він нас побачив. Чи що він робить? Ні, тут просто NPC, вони живуть просто своїм життям, знаєш, типу, абсолютно нуль логіки. Він дивиться в стелю, потім тебе помічає, дивиться в інший бік, починає по тобі стріляти. Просто... Давай слово, обережно, пролізти. Ага, він це може зробити на відстані. Оп. А ми можемо сюди стрибнути. Все. Ні, те, що треба було зробити, я розумію. За ці механіки, чесно тобі скажу. Найбільш незручного стелса в житті не бачив. Типу, в Скайрімі все працює набагато цікавіше. І він навіть не помітив, да, що в нього хтось в голові порсався. Так, ми з тобою нічого не крадемо, тому що коли ти крадеш, в них спрацьовує щось. Палення, оману, критичне оману. Так. Так, коротше, тут щось почав газ детектед, тому якщо газ детектед, ми з тобою надягаємо наш шолом, а не костюм оперативника. All non-essential personnel must evacuate the building. Please find the nearest exit and contact emergency services. Як я розумію, нам не треба шукати
вихід, нам навпаки треба шукати хід. І під нами купа пацанів. Ну, просто скажи мені, ну як він нас побачив? Пацани, не ж можу і по-поганому, усіх просто перестріляти. Нащо вам це треба, скажи? Ні, ну просто... Блін. Господи, ще й відкрити двері. Ой, боже. Як це бісить. Чекай, що я зберігся, а не завантажив, так? Ну, ми з тобою довго будемо це проходити. Тут реально по кожному сантиметру доводиться пролазити. Це що таке? А, це включити цю аварійну штуку. Вообще нас не видно тепер у білому. All non-essential personnel must evacuate the building. Please find the nearest exit and contact emergency services. Ні, давай реально зберігатися на кожному кроці, тому що, ну, з такими механіками, ну, ж тобі кажу, якби, знаєш, якось розуміти, як воно функціонує, то питань нема. То тут можна пролізти повз них отак от в 2 сантиметрах, вони не реагують, то вони тебе бачать за 40 метрів. Ага, нам туди. Він нас бачить тут? А у нас тут немає, да, ніякого входу. Щоб було б дуже... Ага, ось він стоїть спиною. Просто розумієш, стрибнути. Відкрити двері. Ну як? Як він нас побачив? Ми закрили двері. От я тобі про це і кажу, розумієш? Типу, ну от як я повинен пройти цю місію? Він стоїть то або тут, то або тут. І пролізти не важко, важко відкрити ці довбані двері. Тому що, типу, ти сидиш, гадаєш, і ти навіть не бачиш, не знаєш, де він в тебе пересувається. В тебе немає ні сканеру, ні мітки, нічого нема. От він стоїть зараз, класний момент. Ну, він нас взагалі не повинен бачити в диму. Як я розумію, у нас же тут типу дим для цього, щоб зробити нам завісу. Блін. Не забувай, це квінтесенція 25-річної розробки. Нас нема. Угу. Гадаю, що нічого страшного. Добре. Хоч так можна зробити. Нічого страшного, просто рандомно відкрилася двері. Нічого страшного.
просто заберемо в неї кредити. Це ж нічого страшного. Скрити замок, щоб потім скрити ще один. Ой, ні, експерта ми з собою навіть відкривати не будемо. Так, ну а тепер найголовніше, як вийти звідти. Так, може тут є якась... А я можу нагору залізти? Почекай. У мене є тут вихід назовні кудись? Ну, було б, знаєш, логічно, якби ми могли залізти і далі через вентиляцію, і типу, отак от прикольно було б зверху, але ні, треба ж спуститися. Як? Ой, боже. Ну, скоріш за все, вона шарить, що ми тут, і ми тепер не вийдемо з цього квеста. Ні, реально, як тепер втекти від неї? Про це я тобі кажу, що тут взагалі не розумієш, типу, знайшли вони тебе, як вони тебе детектять. Ну, бачиш, це і чекає. Ну, ти розумієш, що це криво зроблена механіка? Вона, типу, затригерилася на нас, але вона не йде. І от що, ну, от глянь, і що робити тепер? Ні камуфляжа нема, ні маневрів нема, нічого. Ну... Цю гру робив реально геній. Вона просто ламає людський розум. Розумієш, вона не йде на нас, вона не викликає допомогу, вона просто стоїть в одній точці. Так, хорошо, ми можемо якось перечекати її? Глянь, він просто відбіжить в інший бік. Просто щоб хоч знати, куди нам бігти. А, ну, треба, служба безпеки, треба забиратися звідси. Ні, реально, мені отак от треба пройти на перший поверх, через сотні таких тупих NPC. Ага, ну, типу, воно хоче, щоб ми пішли через вентиляцію. Глянь, він по нам не стріляє.
Глянь. Це не він стріляє, це стріляє зліва. Той по нам не стріляє. Стріляє отой. Ця гра це просто, це космос. Ну, я правда, я не знаю, як я повинен зістрибнути вниз, щоб вона нас не бачила, зайти в кімнату, щоб вона нас не бачила, і при тому виконати місію, щоб вона нас не побачила. Типу, у нормальних іграх там пробують дати тобі, там, знаєш, куди вона дивиться, якісь там таймінги, щоб вона кудись не пішла. Вона тут просто стоїть. Може підеш кудись? Хорошо, давай спробуємо маніпуляцію. Що ми можемо змусити її маніпуляцію робити? Ага, ми їх можемо все, окей, ми їх можемо маніпулятивно відганяти кудись. Вже непогано. От до чогось до Петрова. Ну, якщо ми можемо так їх змушувати ходити куди нам треба, так воно буде з тобою набагато полегше. Тепер у нас, я думаю, зможемо пройти швидше. Годин за 10. Все? А, ні, ну все, щось ми з тобою не прочитали. Давай уважно, окей. Програму. Почитали. Робочу область. А, і тепер ми бачимо, де наш маніпулятор стоїть. Ну, отак ще хоч на щось схоже, знаєш? Бо що у нас є хоч якась механіка їх відволікти. Да твою ж мать. О, боже. Я правда, я більш тупої і незручної системи в житті не бачу. Я натискаю Е, І, F, все, що тільки можна, воно не натискається, вона на неї не влучає. Блять, ну это просто пиздец не гра, я тобі чесно скажу. Сука, як вона мене кумарить, ти б знав. Ні, ми з тобою проходимо авангард, ну, блять, і може навіть без авангарда, не знаю. Я вже правда цю тупість не вивожу, просто, знаєш, на кожному сантиметрі. Там, де можна пройти легко, там, де можна зробити класний квест, ні, треба, блять, обов'язково десь обісратися. В якійсь механіки, яку ти не розумієш, як вона працює. От я відкриваю двері, а вона там стоїть. Де вона? О, ось вона. Угу. Я 10 тисяч разів нажав І, якщо що. А, ми, мабуть, не можемо... Ми не можемо маніпулювати двічі одним і тим же охоронцем. І...
І як мені її пройти? Нагадую, ми не можемо її виробити, ми не можемо її відволікти, ми не можемо нею маніпулювати. Як я повинен пройти, скажи мені? Ну от просто подивись на цього. Просто, блядь, вона стоїть. Просто стоїть. Стоїть. Коротше, я втомився бігати по цьому стелсу, насрать. Ні, ну правда, ну перед тобою просто стоїть NPC, з яким ти не можеш ніяк взаємодіяти. Хіба в його рот такі стелси. І ще глянь, пробігти по половину будівлі. Як не доїдете, напишете. Що треба? А, він хотів, щоб ми через ліфт вибралися сюди і потім поняв. Отак от вибралися і пішли в лифт чи що, чи куди? Може, я не витримую логіку цієї гри. Нормально, да, охорона у них? Ой, боже. Вони навіть не біжать тебе рашити. А, вниз сюди. Бам-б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 ам. Слухай, я не знаю, як таке по стелсу проходити. Тут велетенська локація. А чого він не перезаряджає? Короче, мої вісі виконав, на щось у сцені не читати. Не понял, де вхід. Посвідчення особи. В кого з вас є посвідчення особи? Пацан, в тебе є? Тебе нема. Так, а що, а де взяти посвідчення особи? А де нам взяти посвідчення особи?
Ага. Ну не знаю, мені здається, саботаж так і повинен був бути. Залізли, всіх перестріляли і пішли. Я тут! Я тут! Куди ти побіг? Дядь, ну я ж по тобі стріляють, це нечемно якось з твого боку, знаєш? Ти живий, нормально все? А, все. Охоронець каже clear, там nothing there. Ну, все. Якщо тут clear і охоронець каже нема нічого, хто ми такі, щоб з ним сперечатися? Ні, тобі скажу так, в мене біля дому в супермаркеті більш ретельно за сумками дивляться, чим тут типи за цим чіпом. Ну вибач, я правда, ти ж бачив, я пробував пограти по стелсу, це ж піздець. Так хоч і якийсь акшончик. От, не смієш ти пістольку свою, боже, дістав. Так, а ми Андрюху можемо повернути, чи вона там на даху десь стоїть? The project has to be done this quarter. Our back is against the wall. Ага, я розумію, як не пройти. Ну да, трошки ми там повбивали людей, ну що ж. You're out there a lot, right? In space. Just do us all a favor and never turn anyone. А, прямо так у вас. Слухай, ну красивий від. We're close to the action here in New Atlantis. Барон. I'm in position to report on the big stories. Can I help you? Well, what's this so-called story about? Corporate greed claims victims once more. And you have evidence to support. А, так ми хороші, вони ставили досліди на людях, а ми повбивали поганців з тобою. Ми зробили добре для цієї галактики. Good. I don't suppose you want to tell me. I figured as much. Is there at least a name I can cite as my source? Why am I not surprised? As long as the evidence is Ви знаєте, що тут відбувається? Чому я не здивований? Ну це ж не діалог, розумієш? If not sooner. Щось відбулося. Я бачив, я всяке дерьмо. Он просто, знаєш, набор фраз, от, типу, абсолютно шаблонних, без конкретики, без якихось. Коротше, ми нормально все виконали. Поняв? Можна було і не замороджуватися по стелсу. Так, ходімо, знайдемо Андрюшу, тому що без Андрюшки. Слухай, ну я тобі чесно скажу, такої тупої логіки я давно не бачив. Просто. Що це кашель? Ми що, як Артур Морган? Підхопили щось? Ні, дякую. Я не пам'ятаю, які там у нас були ці штуки, насрать, все, що є, вип'ємо. О! Погнали. Закинутися всім, що є, і нормально. Що, у нас опять перевантаж? Ні. Це, значить, дивись, ми з тобою зараз повертаємо Андрюху і біжимо до Масакі. Так, а ми можемо фастревнутися, щоб не бігти ці 200 метрів? А отут, на цій планеті, не включається спочатку мапа, а потім карта планети. На Неоні так включається. Тут розумієш, на цій планеті не включається, а на Неоні включається. І ти повинен це запам'ятати кожного разу, коли ти натискаєш М, ти такий, а тепер G. А на Неоні сразу G-шка. Сука, як робиться ця гра? Я реально взагалі не розумію. Так, де Андрюха? Глянь, які в нас дослідницькі дослідники. Що, зайняті, пацани? Понятно. Хуяк.
I know everyone's excited by the article. Да, я бачу, ви в такому захваті. Вибачте, що від захвату відволікаю. Робота, як я розумію, повним ходом йде, да, пацани? Дослідники космосу. Ой. Де Андрежа? Ось то мені здається, це найпростіший спосіб її прикликати, щоб вона біля нас прокинулась. Дуже важливо, що тут місцевий час. Оце твоя спальня? There is no one I would rather. I'm at your side. Блін, а в неї кровать прикольніша, ніж у нас. Короче, до Андрюхи переїдемо. Глянь, як неї затишно. В тебе є ще кейс для зброї? Охренеть, а що тут? Покажи. От скажи мені, от просто, от чисто, от знову доїбатися до цієї гри. Нахіра він тут стоїть? Ну просто до нього неможливо дістатися. Нахуя він тут треба? От і так вся гра, просто типу щось зробили, а як воно функціонує, да насрать, у нас Next Gen RPG. Купи собі нормальний комп'ютер, купи 5000 разів Skyrim і не задавай зайвих питань. Хуєптен. Ну правда, от знаєш, стоїть, вона типу наша жінка, вони пройшли квест на лояльність. Якого хера в неї закриті ці квести? От ці сундуки. Ну зато додали їх 3000 штук з обмеженням по вазі. От правда, от знаєш, типу, думаєш просто зайти пограти в задоволення, а ти не можеш цю гру грати з задоволенням. Тому що, сука, настільки все всрато зроблено, що просто, блять. Фу. Ні, я тобі чесно говорю, я тест 6 не те, що не чекаю, я прям вже знаю, що воно провалиться. Вже відчуваю ці відмазки від Тода Говарда, що для нас це був новий досвід, як вони завжди кажуть. Просто знаєш, що таке неприємніше? Що вони казали, що це буде геймчейнджер. Оце от DLC. А якого біса ти сидиш за оперативником? Ти звичайний всратий охоронець. Зрозуміла? Отак от в куточок і на кактус сіла. Я пам'ятаю, як на мене дивилася в екрані. Я слежу за тобою, Каджи. О, підлокін, слава Сітезу. Так, а куди нам бігти? Де тут вхід? А, ну тут ще один поверх. I believe you were specifically told that we did not want a body count on this Да assignment. насрать. Це говорю. Wrong. The execution matters just as much. Something you should have learned by now. All the tools at your disposal, and yet here we are. I hope you at least attempted to use the internal neuroamp. Да, один раз. Тому що на другий раз він не спрацьовує на охоронці. And yet not useful enough to avoid a body count? Still, it's good to know the applications Насрать. are proving them. So now it's just a waiting game for SSN. Once the story airs, we have another board meeting scheduled to discuss. Go ahead, Maeve. The SSNN broadcast has started. Shall I patch it through? Ну, звичайно. Yes, thank you. Ми ж, я сподіваюся, будемо по радіо слухати це, правильно, да? Не по телевізору. Аудіофайл у 2023 році, без візуалізації.
Drexler's motivation appears to be an attempt to launch a new product based off stolen information from a competitor. The details on the project itself and the competitor have yet to be confirmed. This has been David Barron for SSNN. Perfect. This exposure puts Infinity right where we want them. The meeting will begin momentarily, but Infinity's network... Quite right. The truth is, we'll be making evaluation. By incorporating Infinity, we eliminate... I suppose it is all very simple when you do not consider the impact on actual human lives. Just your bottom line. Ой, яка цитата, боже. I'm glad we're on the same, which is why... Пам'ятаєш там в Кіберпанку, коли ми йшли на першу місію, Тібет цитувала Арістотеля? Так от, то саніна, ось цитата. Ви нехтуєте життям людей заради корпорацій. Ось, оце цитата, розумієш? Оце 25 років. Next RPG, найкраща гра Бесєзди. Муа. Good. You'll find most of the board. We'll need at least 50... I trust you'll get it done. Так, що все, ми тепер хто? Головний директор цієї корпорації, чи хто ми? Керівний рівень, що тепер? Did Masako send you to try and convince me to acquire Infinity? Our public perception is good enough. If you ask me, reaching out to save Infinity just makes us look... The internal... This is exactly... Коротше, у нас тепер... Good. If you... Well, you're oddly... As long as everyone... An issue. Dalton and Alex... Боже, будь ласка, закінчіть ці діалоги. Perhaps I did. The last thing I want. Now, if you'll excuse... Коротше, нам треба поговорити з всіма оцими прекрасними NPC, щоб ми переконали їх зробити те, що нам треба. Вау. Слухай, ну добре, що в них в компанії тільки 7 людей працює, а не 1000, знаєш. Прибери ствол. Just the person I wanted to see. I want to get all the details locked down for this meeting. Я буду радий допомогти. Відповідь на будь-які питання, які у вас можуть виникнути. Вообще без питань. Не відповім на всі питання. Feedback when available. You've had the chance to encounter members. Do you think they're saving the jobs of thousands? It's a financial. Ми не мав Infinity. Вау, ми молодці. This is true. Infinity never had the financial resources to match ours. Getting what few capable employees they have at half the salary we typically pay here could have me. Next question. What is your opinion on how Masako handled the mole situation? And why do you feel being prepared for any? I appreciate the end. It's only dangerous to those who... О, давай Андрея хай говорить. I would be interested in another perspective. You are naive if you think tech like this will remain under control. Think of the neuroamp in the hands of a Varun zealot or Crimson Fleet pirate. It is not a matter of if it will happen, but a matter of when. Will you be equipped to handle the repercussions Ти розумієш, що when that вона day сама comes? фанатик Варун? What makes you so certain this is inevitable? Not that I doubt the scenario. Вона сама фанатик Варун? It is human nature. Боже. Nuclear weapons, chemical warfare, xeno-warfare, mechs. Enemies and competitors will get their hands on this tech eventually and reverse engineer it to use however they see fit. Вона була фанатиком Варуна, яку виховали в цих традиціях, яка розказувала нам буквально серію тому на планеті, що вона сумнівається, але все ще там в чомусь там... Але все ще вона вважається варункою. Ну, господи, яка ж... Ні, це дуже прикольно, знаєш, типу фракція Варун, яка засуджує фракцію Варун. Ой, давай. If only there were more hours in the day. Great. Я чув, що захід придумання Infinity LTD. You heard correct.
А, ну ми, коротше, поняв, повинні їм довести свою точку зору. All right, I could use the entertainment. Ой, господи, комерція. У нас вже тепер є навик комерції. When it comes to profit, if it was anyone... All right, you've got me. I guess I am exaggerating the situation. Huh. Well, talent like yours belongs in the courtroom. Будь я згоден. Якщо вам так можна легко маніпулювати, я Are you згоден. trying to add to my... First off, second, I'll do whatever... Well, that is one. Давай In an маніпуляція, ideal звичайно. situation. Masako's lucky to have... You may be... Андрюша, This все exchange- заради для тебе. У нас тепер буде свій офіс. У нас буде корпорація долбойобів. I hope you're enjoying your new neuroamp. Ні, ну я реально такої тупості в житті не бачив, чесно тобі скажу. Так, а чого нам не дали якийсь класний костюм? Типу, ну, оперативний, ладно, окей, він прикольний. And how's my favorite patient? Ага. That's great. One step closer. So, I'd be the next. Я не знаю, мені здається, amazing треба нам happy. обійти всіх працівників So the цієї next question. компанії, знаєш, типу, що так було б That's набагато what I'm hoping цікавіше. for. Well, this is all we can do now. А знаєш, чим закінчиться? Ми зараз з усіма ними поговоримо, і ми підемо в кабінет директора і станемо частиною Is Masako checking him? цього прекрасного колективу. Well, you can. We just need to. I'm all about free. You know, if any of those ghosts. А що не подобається Андрежу, я не So розумію. let's hear it. The possible. Так це, мабуть, єдина жінка в світі, чувак тільки що з кар'єру It's not an зробив, увійшов у Раду You're директорів, right. вона не задоволена. Even worse. Well, Приберите це гамно. This meeting should put. I assume Masako. That blasted. It would be almost... If it were up to me, I knew it was a. А що їй не My подобається, я не first. Plus, розумію. if we vote, the last thing I want to do. I hate to agree, but you're right. Now, if you excuse, we'll be announcing Ula. Це голосування. Боже, тут щось було дуже важливе, да? Ой, ти вибач, я не читав, я тільки зараз повідь, там yes, no. Все, коротше, ми тут їх всіх маніпулюємо на якісь рішення, які нам потрібні. Так цікаво було, що вибач, що я відволікався. All right, everyone. As you all know, we've successfully exposed Infinity Ltd's botched human trials and murder for hire through SSNN. The public is demanding their leadership, namely Lucas Drexler, face trial, and he's probably writing his resignation as we speak. Ryujin will be launching a statement, but I believe now is the perfect time to acquire Infinity Ltd. Давай, ми за Рюджин, ми корпоративні корпорати. Believe Поїхали. it or not, I agree. The acquisition has risks, and it's going to create a lot of work for all of Так, а us. ми там хоч нормально все But the overall payoff will be повибирали. worth it. That and Infinity Ltd's current situation makes them more affordable than ever. Arguments? acquiring Infinity Ltd now is not a good look, especially if the public believes Masako was involved. I think what we're all overlooking is what led us to this situation to begin with. Yes, our security was compromised. But considering Dalton was hired by Masako, the issue obviously starts at the top. In fact,
I propose that Misako be removed from CEO altogether. Ularu, this isn't a line you want to cross. And considering you're the mole, if anyone's going to be removed from power, it's going to be you. Hold up. Are you saying you lied to us? Dalton, the last meeting we had, you distinctly said Imogene was the mole, and she'd been Ох, dealt це with. драма, як в Грі престолів, чесно тобі кажу, я прям вообще. Do you even have any proof to back up this outrageous claim? Of course we do. The malicious code you hid on this slate to upload incriminating evidence against Misako onto Lucas Drexler's computer. To put it bluntly, Ularu, you're fired. Security will hold you in your office until a proper exit. В смысле, давайте її прострелимо і з'їмо на столі This isn't корпоративному. right. I should at least have the opportunity to resign. And allow you to still be marketable to a competitor? 7 років, квінтесенція, Next Gen RPG, This may be news to атмосфера. me, and I will be reviewing the І знаєш, що evidence найприкольніше? closely. Вони... But this isn't something Та you завлиїбали, just це get to нікому walk не away цікаво. from. Знаєш, що найприкольніше? Вони сказують, це була для нас нова гра, і вони, типу, виправдовуються. Яка нова гра? Камеру поставити ви за 25 років не навчилися? Зробити діалоги? Причому тут, ну, типу, знаєш, виправдання оці всі. Подивися на цю катсцену. Причому тут, типу, скільки років ви робили цю гру, що це для вас новий всесвіт і так далі, вся ця херня. Ви не можете камеру поставити і зробити цікаві діалоги. Коли ти сидів... Та йди в сраку. Коли ти сидів на Хродгарі і спілкувався на совєті, там тобі було цікаво слухати, там тебе заінтригували, тобі було цікаво обрати сторону, тут взагалі байдуже. Security, escort Miss Chen to her office and see that she stays put. You'll regret this. All of you. Ой, іди. I believe the only regret would be trusting you to begin with. All right, back to business. All in favor of Так, ми його acquiring купуємо Infinity хоч? Ltd? Aye. All against? Nay. Good. Alexis, start drawing up the necessary documentation. Anyone have anything else they'd like to bring up? Ні-ні-ні-ні-ні. А, ну давай відкладемо, так. Він повинен бути тільки у нас, щоб ми були дивергентним The дивергентом. internal neuroamp is a key component of Ryujin Indasтріз' success for the next... Why would we shelve it after we... Ой, забираю людство свободу волі. The moment the public gets wind of the true capabilities of this tech, we're gonna Прикинь, на suffer 140 severe мільйонів backlash. орків включити оцей маніпулятор і все, і насолоджуватися, поки вони один одного гризуть. Aye. All against? Nay. We'll start up discussions on how to handle Боже, яка в нас Project компанія Dominion. мрії, просто всі згодні, In the ніхто не meantime, сперечається. At least the only person to have Ти one що? is our own operative. Internal neuroamp research will continue. The dangers have been noted. And don't worry, I'm certain between Alexis and Genevieve, any legal or moral issues А, ну will в be принципі taken ми care of хороший by the варіант time it обрали, goes to типу, market. дотестуємо, Any other потім matters to... призначення нас головним директором. None? This could... А... Ми поговорили, тепер треба ще поговорити, вибач. You operatives really will wear anything. Що таке? So, Infinity Ltd learned a lesson. You've proven yourself to be quite the asset here at Ryujin. Тепер зроби на SEO. SEO. I suppose it is. Gratitude isn't something you typically hear these days in the corporate world. I truly appreciate the work you put into exposing Ularu. No operative has ever had to investigate our own to the extent that you did. I can imagine it may have been a lot of pressure, considering you were fairly new at the time. There was no honor in Ularu's plan. It did not deserve to succeed. Imogene's instincts were right about you. Now, as promised, I have your bonus. I hope you'll find it appropriate. And I'm promoting you to senior operative.
You've more than earned it. А нічого, що можна було б сісти в Ні, почекай. А я думаю, нас реально зроблять SEO. Хоча б тімлідом якийсь, ні? Старший оперативник. And also your opinion. As for the details, I think someone... Так, коротше. І сразу звільняємося з цієї контори. Давай, я старший оперативник, давай поговоримо. Ні, я думав, нам реально посадку якусь дадуть. I must ask, though, are you not at all concerned with where future neuro... That does not answer the question, but... All right. For now, yes, but... Ryujin continues their work, and soon others will have them as well. They may not share your values. They may go... Do you not see that as a potential? Does it? You are, I am sure, at least, conflict and violence? When have those... And what happens when Ryujin falls prey to the same tactics it has in... О, Боже. Well, that makes your position as clear as it can be. I did not expect to be disappointed by this conversation, and yet here... Все? I would move the stars for you. Come back to me soon, dearest. Ну, бачиш, ось тобі наглядний приклад того, як працює вибір в цій грі. Ти кажеш щось, з чим вона не згодна, вона така, я за тебе переверну зорі. От і все, розумієш, типу, ну, це не роки розробки, це не новий жанр, не нова РПГ, не новий, це поїбательське відношення до цієї гри. В цій грі реально вирізати 70% оцих от діалогів, оцієї всієї ссаніни була б класна гра. Не на 1050 годин на 10 років, як розказував тут Говар. А ми з тобою награли скільки там у нас з тобою? Ну, 48 годин. От вирізати звідси екрани завантаження, переміщення без планет на 50 грів була отака б гра. Якби повирізати з неї все зайве і не потрібно. І приділити увагу реально всесвіту, а не так, що в тебе просто сидять NPC втикають. Зробити її на 3 планетки, на 4 аванпостіка було б набагато прикольніше, ніж те, що вони зробили зараз. Оце от все можна вирізати. Ці всі порожні, нікому не потрібні планети. Так, поїхали поговорити. Ні, ми будемо говорити не з Сарою Морген, ми будемо з тобою вступати в аванпост. Виконаємо давай першу місію аванпосту, і на сьогодні, я думаю, що все. Тоді все, проходимо з тобою наступного разу повністю аванпост. Добиваємо сюжети. І в нормальні ігри. Ні, чесно, я тобі скажу, так мене давно не курвала гра, як ця. Я давно не відчував таких... Настільки багато негативних емоцій від звичайної гри. А нащо мені всі дії активовані? In that building, I would prefer it. Let us just say I am allergic to bureaucracy. Так, можна мені це? Все, ми ж більше не корпорат. Котик, ну я не бачу нічого. Все. Будемо бігати як нормальна людина. Ну я дуже сподіваюся, що авангард це чисто на пів-пів-пав-пав. Без стелсу, без тупих діалогів. Hey, Sarah's friend. Well, all right. Take the elevator down to the Vanguard orientation hall. And if you've got any... Так, а де іспит?
Дивно, що в них іспит не на іншій планеті. Що треба? Господи. Нормальний іспит. Оце треба було обов'язково додати як квест, знаєш, щоб ти залетів на ліфті, натиснув Є і пішов. А, у нас є про нашу планету, боже, неймовірно. Demand a new kind of cooperation, a new kind of courage, and a new kind of union. Thus, in 2159, the United Colonies were formed to make that journey possible. Just 1 year later, the Galileo, the first of many colony ships, touched down here on Jemison, beginning a new era of human history, the age of the United Colonies. The exodus from Earth meant more than just the beginnings of the United Colonies. О, в них є такий стенд. Боже, неймовірно. Ти прикинь, в них є, виявляється, стенд зі скафандрами. Боже. Клас. А такого костюму в нас нема. А чого? Beginning in 2240, House Varun forces declared all-out war on the rest of human civilization, initiating the Serpent's Crusade. For the next 23 years, thousands of Freestar, UC, and independent souls were killed by agents of House Varun in the name of their serpent god. It was only with the death of their founder in 2263 and the succession of his heir Jarek that House Varun finally sued for peace. Це про тебе розказую. Скажеш? However, select members of House Varun who refused to recognize the cessation of hostilities their leaders established. Even after House Varun's mysterious disappearance, these zealots remain a threat to all who encounter them. Their pacification, a goal of all space. Of the many conflicts between the galaxy's factions, few settled worlds were left untouched by the colony war. Де це? Чому цього в нас немає? Де це знайти? More clearly than on the Freestar planet of Nera. Initially occupied by invading United Colonies forces as a forward operating position, repeated attempts to take and retake the planet by collective forces led only to devastation. Swaths of the world Прикольно, що ми досі не бачили ні це, ні це. Коротше. Ні, ну цей музей зроблено прикольно. Якби воно ще подавалося, знаєш, більш цікаво, питань би не... Ух ти, глянь, який скафандр. Бо реально, ці аудіофайли вже трошечки підзадовбали. Хотілося б якогось інтерактивного кінця. Вау, оце класно. You could not pay me enough to get in one of those things. Мабуть, треба було авангард проходити раніше, знаєш. Що треба зробити? Defeat as many tiers of opponents as you can before your ship is disabled. You must defeat at least 3 tiers of opponents to pass the exam. Good hunting, applicant. Нормально, ви так не знайомся, знаєш, сразу дають сразу корабель пощупать.
Так, а скільки всього цих рівнів? New targets active. Так, а де вони? Ну я дуже сподіваюся, що самі місії авангарда будуть такими ж, там типу стрілятися, битися, щось робити. Ну, поки що мені цей старт місії подобається найбільше. Реально, хоч якийсь екшончик. І класна зала була з лором. Ну просто те, що воно подано так не цікаво, ну хоч спробували. Ну що, третя хвиля, як я розумію. Так, ну я сподіваюсь, тут 144 рівня. Ого, там кораблі по 30-му левелу. Чи 38-му, ніхрена собі. А що я стріляю, я не бачу. Перший є, як я розумію, їх нас 3, да? Угу. Вони так нормально щити знімають.
Ну, знаєш, треба якоїсь музики додати було, щоб, знаєш, воно було так епічно, космічно. Ну, тут щось звучить, але, ну... Не налаштовує воно на бій, знаєш, типу там як той же Відьмак. Або Кіберпанк, в якому там просто неймовірна музика. Так, все, друге ми з тобою розвалили. Все. Congratulations, applicant. You've defeated sufficient opponents to pass the exam. You may now exit the simulator through the hatch to record your current score, or stay and try your hand at the remaining tiers. Так, як вийти з симулятора? А, ні, це не воно. Чи воно? Ага, все, хух. Ні, нам 33-го рівня достатньо, то що? Congratulations, applicant. You've passed. You can head up to Commander Tuwala to receive your final results and your probation. Розкаж, чим закінчилося. Ну, це прикольний початок місії, що ми сразу там і постріляти дали, і в космос відправили. Це класно. Мабуть, треба було авангард першим проходити. Щось мені так підказує, що він типу так плюс-мінус буде легеньким, але прикольно. Well, look who's back. Everything go all right with the exam? So then let's get to him. So, looking at the data, checked out a few of the murals. Good. Inquisitive folks tend to do well around here. Psychological results are all within expected levels. Navy doesn't have room for folks that'll fall apart the first time they're trying to outrun a homing missile. Now, how'd you do against... All right, clear tier 3. We try to set a high bar, so that's no small feat. Nice work. If I had any reservations about flying with you, they are now gone. Well done. Ні, ну все, тепер Андрюха з нами буде їздити нормально. А до цього вона не бачила, як ми літали, да? 10 years can be a long time. You must be certain it is something you actually can. So, sounds to me like we've got Van. If you're interested, we could bring you on as a provisional member. Get you the credits you've earned, then send you out on your probationary mission. Давай. First, though, all you... So... Fantastic. Fantastic. Все, ми тепер з тобою авангард. Були карпарями, були шерифами, тепер авангарди. Я дуже сподіваюся, що ці місії хоча б будуть на пів-пів. Безкінечно. А, він же ж спочатку буде нас... Присягу будемо складати, я правильно розумію? Wouldn't be right doing this where we couldn't see the sky. Now, raise your right hand. The motto of the Vanguard is Supra et Ultra, above and beyond. That is where we serve, beyond the furthest reaches of the United Colonies military, and with honor and duty above reproach. Do you swear to protect and defend the citizens of the United Colonies to the best of your abilities, and to uphold the values of the Vanguard, honor, loyalty, self-reliance in all your actions as a member of the United Colonies Navy? Then let me be the first to officially welcome you to the United Colonies Vanguard. Now, only thing left is getting you that probationary mission.
And what I've got is comms repair. Тобто ти спочатку приймаєш присягу, потім вони тебе перевіряють? Sounds like they'd barely gotten set up when their communications died. Place is as ice. Ну So, що, зробимо це. that's the spirit. Head down to the spaceport. Oh, give it your all out there. Supra et Ultra. Супра Елюйка. Не знаю, що це, але хай буде. Так, ну що, ту місію ми з тобою виконаємо вже наступного разу. Все. Дякую, що подивився. Ми з тобою пройшли нудних корпоратів. Сподіваюся, що цей квест буде не такий. Все. Тобі гарного дня. Скоро зустрінемось знов. Рольові ігри солов'їною, мрійся і грай. Рольові ігри солов'їною.